У Голлівуді давно пліткували про те, що вони не пара. Зрештою, це зрозуміла і сама Хайді Клум. Тож німецька супермодель поспіхом спекалася залицяльника Мартіна Крістена. Зірка зазначила, що вона взяла паузу у стосунках. Про остаточний розрив пари поки що не йдеться. Як повідомили джерела, близькі до Хайді і Мартіна, вони вже кілька тижнів живуть окремо одне від одного. І це незважаючи на те, що Клум вагітна від бодігарда. Їхній роман тривав півтора року. Мартін близько 4 років гнув спину, працюючи охоронцем Хайді. А через кілька місяців після розлучення зірки з чоловіком Сілом парочка закрутила роман. У всіх інтерв'ю німкеня розповідала, що Крістен допоміг їй оговтатися після розриву із співаком, і він неабияк піклується про її 4 дітей. Якщо в Хайді Клум з особистим життям не дуже, то в «Залізного Арні» з цим усе гаразд. Скидається на те, що Арнольд Шварценеггер нарешті знайшов другу половинку. Понад 2 роки він холостякував, і ось колишній губернатор Каліфорнії засвітився з новою подружкою. Обраницею зірки стала Хізер Міліган. Вона не з голівудської тусівки, а працює звичайним лікарем-фізіотерапевтом. Парочка нещодавно відвідала батьківщину Шварца – Австрію. Закохані побували на лижному турнірі, який актор не пропускає жодного року.